Петрів піст відрізняється м'якістю та різноманітністю страв. Розпочинається він сьогодні і триватиме до 12 липня. Піст Петрівський починається відразу після неділі всіх святих, тобто через неділю після зіслання Святого Духа. І він триває в залежності від Пасхалії. Тобто в залежності, якщо Пасха раніше, то і піст довший. Якщо Пасха пізніше, то і піст стає коротшим. І він триває від 8 до 42 днів, в залежності від того, як рухається Пасхалія. Цього року ми маємо цей піст, починається від 20 червня і триває до 12 липня. Він завжди закінчується 12 липня зі святом святих верховних апостолів Петра і Павла і називається Петрівський піст. Саме тому дата змінюється щорічно. Але важливо пам'ятати не тільки, коли початок посту, а й що церквою забороняється робити у цей період. До 12 числа в церкві є заборонено справляти учні забави і весілля. Це є обмеження щодо поведінки людини, як вона має проводити цей. Як і в інші пости, протягом Петрівського не варто вживати в їжу молочні та м'ясні продукти. Для чого ці та інші обмеження, отець Василь пояснює. Всі ті обмеження, які церква приймає, утримання від молочних м'ясних страв і утримання від гучних забав і весіль, є призначені лише для того, щоб людина ще краще і більше пізнала Бога, обмежуючи себе в тих звичайних речах, які вона має протягом звичайного періоду без посту, щоб вона звернула свою увагу на себе саму і на ті стосунки, які вона має із Господом Богом. Церква навчає, що у Петрів піст вірянам варто утриматися від м'ясних та молочних продуктів, гучних гулянь та весіль, щоб краще зрозуміти себе та більше часу приділити Богу.